Хочу зібрати з вами ось такого дідуха. До складу цього дідуха входять різні злаки, які традиційно використовували для того, щоб збирати дідуха. Він в натуральних кольорах, трішки на сонці деякі злаки вибілилися. І ось що нам знадобиться. Це льон, 1-2 гілочки, це 1-2 гілочки вівса, 5 колосків, але потім я взяла 3 колоски ячменю і 5 колосків пшениці. Всі ці колоски я поєдную в один пучечок, складаю їх в хаотичному порядку, дивлюся за тим, щоб, наприклад, не була вся пшеничка на одному боці, рівень може бути різний. В залежності від розміру пучка, звичайно, буде потім відрізнятися і розмір дідуха. До речі, всі злакові перед роботою зачищаю від листочків. Це такий великий куш роботи, досить довготривалий. Потім беру нитку, жгут і починаю намотувати. Зверніть увагу, кінчик залишаю вниз, опускаю і намотую рівненько нитку по стеблам. Таких пучечків треба 11. Один буде верхній, потім буде на другий ярус 3 і на третій ярус буде 7. Найвищий буде той, який на першому ярусі, на самому верхньому, він буде найдовше замотаний. Ну, це вже на практиці визначитися тоді, як, дивлячись від того, як намотані, воно буде і загальний вигляд дідуха теж буде змінюватися. Ось так намотую. Коли доходжу до певної довжини, яка мені потрібна, відрізаю нитку і зав'язую вузлика. Раніше я навіть на пучечках оці нитки заправляла під нитки, але потім з часом перестала це робити. В наступному фрагменті ви подивитеся, що я з ними надалі роблю. Значить, 11 пучечків. Так, 11 пучечків у мене готово. Ось центральний, він довший. Потім прикріплюю на другий ярус 3. Нитки на одному рівні першого і другого ярусу. Ті кінчики, які нитки залишилися, я їх опускаю вниз. Ну, рівномірно розподіляю, щоб були пучечки рівномірно. І починаю замотувати знову ж таки ниткою, кінчик нитки знову опускаю вниз, потім він мені буде слугувати для зав'язування вузлика. Тут треба так гарно тримати, щоб от ці пучечки не посовувалися. Беру обмотувати трішки вище, ніж закінчується рівень ниток. І вгорі, тут де примотую, тут буде декілька шарів нитки. Якраз ці декілька шарів перекриють ті вузлики від пучечків, і більш це буде виглядати естетично. Ну і знову ж таки замотую певну частинку ниткою. Дивлячись від того, скільки ми замотаємо нитки, знову ж таки буде відрізнятися зовнішній вигляд дідуха. Да? Чи він буде більш такий прозорий, чи більш скучений. Ну, все треба пробувати, все дивитися і обирати те, що саме вам подобається. Я зазвичай мотаю десь приблизно 3 см, ну, до 4 см. От у мене ширина оцієї ниточки, потім вже переходжу на третій ярус. В кінці, знову ж таки, коли домотаю, зав'яжу вузлик. До речі, ось на відео видно, що я поправляю пучечки, можна отак ніби навіть відламати трішки пучечки, так, щоб воно більш у сторону відходило. Починаємо створювати третій ярус. На третій ярус іде 7 пучечків. Теж, знову ж таки, пучечки прикладаю так на рівні з тією ниткою, яку закінчила.
Тут більш простіше буде розподілити пучечки, бо 7 пучечків якраз займуть по колу повністю все місце. Чому 1, 3 і 7 пучечків? Я знайшла для себе таке значення цієї кількості. 1 пучечок верхній рівень означає рік, другий рівень 3 пучечки означає 3 місяці кожної пори року. І 7 пучечків останнього ярусу – це 7 днів тижня. Знову ж таки, коли розмістила 7 пучечків, поправляю кінчики ниток, щоб всі вони були опущені вниз. І трішки вище рівня закінчення ниток починаю знову ж таки примотувати. Повторюся, що тут буде декілька шарів нитки. Все так само повторюємо, як і другий ярус. Обрізаємо кінчик нитки, зав'язуємо вузлик, і тут зараз покажу, що роблю із кінчиками, які залишаються. Дуже сильно їх не відрізаю, залишаю сантиметрів 4. Беру такий секатор-ножиці, але можна і звичайними ножицями, але щоб такі були не дуже гострі краї, і засовую їх у середину самого дідуха. Коли всі пучки зібрані, можна ось так руками розпрямити, можна навіть надламати ніби трішки соломку для того, щоб зафіксувати саме в тому положенні, в якому ви хочете, бо від цього залежить прозорість. І далі приступаємо до створення ніг дідуха, їх повинно бути 3, хоча є варіанти, коли і більше. Дивлюся, де рівень соломи закінчується, тобто найбільше соломинок закінчується. Інколи можна зробити довше, але тоді буде декілька перев'язок на ногах. Тут достатньо таки довгі ноги виходять, тому відрізаю зайве, рівняю, роблю це такими ножицями садовими, дуже зручно це робити. І потім починаю розподіляти на 3 рівні частини. До речі, на цьому етапі, зачищаючи соломку, де залишилися листочки, їх прибираю. Коли розділила на 3 рівні частини, то 2 з них замотую канцелярськими резинками, щоб зручніше було працювати. Нитку замотую за тим же принципом, за яким і фіксувала, коли робила пучечки, коли робила яруси. Місце змотки визначаю знову ж таки по якості соломи. Якщо солома гарно довга, то в принципі можна змотувати в будь-якому місці. Якщо ж ви бачите, що соломинки закінчуються трішки вище, ніж в кінці, то краще їх там примотати. До речі, можна декілька змоток зробити в такому варіанті, коли соломинки короткі, для того, щоб їх зафіксувати, щоб не вирізати їх. Зараз покажу, як їх вирізати, ті, які короткі. І так само замотую, знову ж таки, ширина змотки, все це дуже індивідуально і залежить від того, як ви це бачите. Так, і всередині ніжок є такі короткі соломинки, можна їх вирізати. Можна їх, звичайно, спробувати всередину ноги засунути, щоб воно не видно було, але зазвичай я їх вирізаю, якщо товщина ніг нормальна. Це і там стебла льону, які можуть бути не дуже гарними. І таким самим способом формуємо ще 2 ноги. І ось такий красунчик уже у нас виходить. Цей дідух без кольорових акцентів. Можна сказати, що цей дідух автентичний, бо рослини, які використані в ньому, традиційно використовувалися і раніше для створення дідухів. Всі рослини в натуральних кольорах використані. Залишайтеся на каналі «Між квітами».